Ковід не відступає, як і проблеми, пов'язані з протидією вірусу. Що робити тим, хто з цим діагнозом опинився за кордоном? В Україні для лікування іноземців розроблені рекомендації Міністерства охорони здоров'я. Іноземні громадяни мають право лікуватися в опорних медзакладах коштом страхувальника або за рахунок державного бюджету у разі повного відшкодування витраченого. Тож де-юре умови для лікування іноземців створені. Де-факто громадяни інших держав воліють лікуватися не в Україні, а вдома. Інженер одного з криворізьких підприємств, громадянин Туреччини, отримав позитивний тест на ковід. Керівництво компанії повідомило про це турецьких власників. Спочатку стан хворого був задовільним. Была просто температура и были показания теста о том, что был ковид, и все. Поэтому он находился дома на самоизоляции, получал необходимое лечение. Потом пошло резкое ухудшение, связанное с легкими, поражение легких. И мы об этом сообщили руководителям, руководители с нами были всегда на связи. Наступного дня турецькою стороною було прийнято рішення транспортувати колегу на батьківщину. Вчора по обіді літак з Туреччини уже чекав в аеропорту Дніпра, а вже увечері хворий отримував лікування в одному зі стамбульських шпиталів. Наши собственники Муджахид Тюркан и Лютфу Тюркан сообщили нам, что они обратились в Министерство здравоохранения Турции для организации перевозки больного в свою страну. Также посольство Турции оказало помощь в организации и оформлении всех необходимых документов для осуществления этого рейса. Это яркий пример того, что правительство Турции, государство Турция всегда стоит рядом со своими инвесторами в Украине. Олена Мухіна, Валерія Косигіна. Цей день.